снова здравствуйте, находимся в Швейцарии, сегодня у нас 4 квітня, 19-й рік, спускаемся крутыми серпантинами, насыпало снежку нам, на круизе стоит нас 45, и плюс 4, минус 5 на круизе, идем 49-50 километров, тормозим коробкою, ну, круизом коробку, то Рикардо, чи як вона називається. Я боюсь, щоб на поворотах не підсложило. Ззаді собрали хвоста длинного. Швейцарських машин, так сказати. Свадьба, як один казав, свадьба. Кажу, такою собираю ззаді свадьбу, що просто піпець. Так і я. Свадьбу собрав і тягну за собою свадьбу. Я тут фотки ділав внизу. Так, краєвид, гори, там озеро таке, а зараз сиве, туман, сніг, мінус один. Дивлюся, то ноль, то мінус один. Зараз ноль. Може, що ниже спускаємося, то ноль. В шоке, погода переменчива, конечно, в Швейцарии. Едем со стороны Вольфхаузена на Балерну, Ранкате, через Готарду. Сейчас тут с этой горы спустимся, буквально километров 10, может, еще осталось спуститься. И выйдем на автобан в сторону Готарду. Пару таких крутих поворотів со спусками є трошки далі. Я тут уже пару раз був. І раз со своїм стажистом їхав, він був за рулем, а я знімав відео та фотки, ці діла тут, пейзажі этих. Отель у нас справа. Якийсь бург. В снежке гуляют, весело, а мы туда потеем. Опасновато, конечно, такая, этот, не знаю, чи посыпало, чи не. Слякоть вкатали, та плюс то 0, то мінус 1. Надіюсь, що не підзамерши. Іменно вкатаний той асфальт. Зараз стоїть на круїзі 45, спускаємося. 49 стоїть на спідометрі. Обичний я тут їду 65. Десь так, плюс-мінус там 60-65. Ну, може, де на 65 круїзів, а на спуску було 70. Ну, це тут на таких поворотах ні, а так там не порівно. А зараз, звісно, бабу снігову малеча ділає. Обезбажених легкових водителей. Ставимо 40, тут дуже поворотик такий. Ідемо 44. Тут десь світофор, по-моєму, должен бути. Будемо скидувати. На спуске зараз внизу и светофор. Мілита поліція. Що це за поліція? Мілита, непонятно. Я в шокі з такої погоди. Я, блин, такого в житті не знаю. Це так на
називається, що в нас в Україні в марту чи в апрелі. Підтормажуємо, тому що, блядь, ну його нахуй. З тими балами. Такий поворот, що може сложити. Так, 30 у нас поставили на круїзі. Спускаємося далі. Блін, ну спуск на камері не передати, ну спуск прям конкретний. Включаю круїз буквально за пару секунд. 80 кілометрів наганяє. Хоча ми в Ружоні там десь тона, там тона 600, там теж півтори, і тут десь около 5. А, зараз я подивлюсь, у нас запис є. 5600, да, 5600 у нас зараз груза везе. Як би наче нема, полупусті. І розкидано посередині прицепа, тобто не на передню ось. Кудись ми пусті йдемо, як би опаснувато. Готовтесь через 800 метрів пересіч дорогу з круговим движенням. Перед курцом, по-моєму, тут ще світофор. Зараз буде за поворотом. Буває, як попаде на красний, тормози хоч як хочеш, чим хочеш. Да, ось у тобі світофор. Красний, зарази. Скидає менше. 30, ставимо на 15. От, нормально. Нормально, зараз залишай кольцо і на автобан. Поїхати нормально, не переживати. Свадьба там, наверное, меня матюкает. Метров пересеките дорогу с круговым движением. Съедьте, используя первый съезд. Фух, проскочили кольцо, что никто нам не... Доедьте 18 километров. И держимся на Готарда. Вистоїмося. 38, точніше. Фух, їдемо далі. Виключаю.